Всім доброго дня! Сьогодні розбавимо трошку тематику акумуляторів. Значить, є стабілізатор, семістерний стабілізатор, це українського виробництва. Ампер називається, Елікс, Одеса, здається. Бувши у використанні стабілізатора, я його придбав, тому що є проблема з електричною мережею у моїх батьків в селі. Вона завищена постійно і ДТЕК нічого не хоче робити. Ну, він каже, що не може нічого зробити, бо треба замінювати трансформатор, якого немає в наявності і так далі. Типу, чекайте. І мережа постійно 270-280 вольт, там інколи 260. Ну, так, в більшості вона завищена і завищена надто. Тому придбав такий стабілізатор, 9 тисяч гривень обійшовся на Олексі. А нові вони коштують близько 17 тисяч гривень. Це 9 кВт ампер, здається. 40 ампер. Автомат тут стоїть B40, типу на 40 ампер. Не дуже у нього гарний стан, і трошки поржавів, він десь лежав в гаражі. Більше, скажімо, лежав, ніж працював. Продавець сказав, що він десь 5 місяців працював і їм віддали їх по бартеру за роботу. Типу у клієнтів він стояв, недовго працював на якійсь манін-фермі, вона там розпалась, ну і так далі. Треба одну клему замінити, бо там трошки її зірвали. Бачимо, тріснута клема. Ось так називається стабілізатор Елікс Ampere U12140. Типу 12 ступеней у нього переключення. І на 40 ампер. Версія 2.0, є там зараз новіші, випускають. Діапазон напруги це номінальний, вказаний, для якого відбувається стабілізація із заданою точністю, там, чи 3%, щось такого плану. А взагалі може стабілізувати від 120 до 295 вольт, якщо не помиляюсь. Але там вже напруга буде трохи виходить за межі, які вказані, ну, типу, менша точність стабілізації буде. Я його перевірив, в принципі він працює, стан не ідеальний, але розберемо, подивимось, проведемо обслуговування. Ніколи не мав ще справи з такими штуками. Досить тяжка, 20 кг апарат. Розберемо, глянемо. В ремонті він не був ще, на ньому оригінальні пломби не зірвані. Він, в принципі, може бути ще й на гарантії, тому що 7 років, здається, гарантія на ці штуки. Але немає ніяких до нього паперів, ні чеків, ні гарантійок, нічого. Тому вскриваємо. Ось так виглядає апарат всередині. Великий такий трансформатор, алюмінієва обмотка. Ну, спеціалісти кажуть, що начебто повинен працювати, ну, що це не критично. Вентилятори такі, всі в бруді, ну, таке дисплей на шлейфі підключається, кришку можна зняти зручно. Релюшки, це для байпасу, напевно, на 40 ампер. Обмотки підписані, цікавий варіант, на термоусадки. Так, знизу там бачимо розміщується радіатор із теристорами. Я зніму, зараз його покажу. Дросель, фільтр. Загалом всередині стан непоганий, за виключенням нижньої цієї плити, ну вона реально краска вже облущилась, він, напевно, у воді стояв. Нижня частина була у воді, бо все знизу проржавіло. Бачу, може підфарбую трохи його. На роботу впливати не буде. Добре, що нічого знизу плата не розміщається і є запас по висоті. Тільки побачив, що одне кріплення було відломане з дисплею і лежало просто на платі. Треба бути уважним, коли вмикати перший раз. Ну, краще розбирати, але ми то з продавцем підключали і перевіряли його роботу. Підрозібрав трохи стабілізатор, проведу обслуговування по платі. І підфарбувати хочу корпус, тому що так незручно там з цим всім ділом. Хочу показати по фарбуванню трохи, тому що це верхня частина, яка, напевно, не була у воді. І під фарбою там просто ржавчина. Ну, якість підготовки перед покраскою, напевно, не на найвищому рівні, тому що я нижню частину також підколупую, і там краска просто злазить, вона не тримається до металу, ледь-ледь тримається. По платі давайте глянемо. Оце, щоб ви розуміли, це заводська пайка. Я відразу не дуже звернув увагу, а потім вже роздивлююсь, ну, дивіться, сліди каніфолі. Не змитої каніфолі. Пломби були, 2 пломби не зірвані. Це не після ремонту, тому що ця каніфоль, вона
по всій платі. Всі роз'єми, які паялися. SMD-монтаж, може десь вони на заводі замовляли. А так, бачите, всюди каніфоль, все, що навісні ці компоненти, всюди каніфоль запаяна. Про флюс, напевно, не знали чи. Сім штук сімістерів. БД, як там, БТА 4160-0Б. На 40 А сімістери, як і номінал автомату B40, ну, типу на 9 кВт А. Всі сімістери на термопасті посаджені. В принципі, термопаста жива, не висохла. Можна було б її не замінювати, але хочу попропаювати деякі дорожки. Бачимо, там немає припою. З тої сторони воно пропаяно, а тут не дуже попропаювали. Краще продублювати. З цього боку, в принципі, пропаяно, ну, але ну чому не помить його від цієї каніфолі? Ну, це жах. Тут каніфоль. Я щось думав, що буде краще якість виконання плати. Так, загалом наче непогано, і мікроконтролер STM32, але трошки не допрацювали. Так, значить, сімістери прикручуються до радіатора через термопасту і використовуються такі прижимні пластини. В принципі, нормальне кріплення, немає питань. І хочу вибірково деякі конденсатори випаяти і перевірити їх на ємність, на ЄСР, бо вже апарату 5 років, здається, то можуть повисихати. Але якщо він не працював, то в принципі можуть бути і нормальні конденсатори, перевірю. Ці також бачив, що можуть стріляти, не знаю, напевно до них лізти не буду. Хай працюють, поки будуть працювати. Стосовно схеми комутації. Трансформатор має 9 виводів котушки, 7 ключів. Заявлено 12 ступеней стабілізації. Я відразу подивився, бачив просто нові версії цього стабілізатора, і там було 12 ключів, типу там 14 виводів обмотки, чи 13 може, і 12 ключів. Тут лише 7. Думаю, невже це надурили? Типу, що мало виводів. Але потім в інтернеті подивився, що можуть бути схеми там, скажімо так, комбінована схема стабілізації. Зараз спробую намалювати і покажу, як тут відбувається саме 12 ступеней регулювання за рахунок комбінації обмоток. Значить, тут показав схему 7 ступеней регулювання. Типу на цю частину обмотки ми подаємо 220 і включенням, це показав як контакти, це може бути реле, в принципі, може бути сімістер, неважливо, просто йде включення певної обмотки. Типу, значить, у нас отут 220 вольт, і в цей бік, якщо ми включаємо на вихід цю частину обмотки, то йде зниження напруги, наприклад, там мінус 10 вольт, тут мінус 20 вольт, тут мінус 30. Який ключ включимо, і буде задіяна менша частина обмотки, типу менша напруга піде на вихід. Ці всі відключені, тільки одночасно один ключ спрацьовує. Якщо треба підвищити, то відповідно у нас включаються із цієї серії ключі, і от таким чином ми отримуємо 7 ступеней регулювання, 7 ключів. А як же ж тут зробили 12 ступеней регулювання із 7 ключами? І от я приблизно знайшов якусь таку схожу схему, але трохи не така вона була. Ну, от я думаю, що таким чином виконано. Ну, це дуже умовно кажу, що це може бути така схема. Бо я не знаю, як вони тут практично виконали, я не розмотував той трансформатор, не міряв нічого по виводам, це просто мої припущення. Значить, подається 220, так само на частину обмотки, береться так само в цей бік, понижається напруга, а в цей бік підвищується. І потім ще додатково включена ще одна обмотка, в якій також є ключі. Типу 7 ключів у нас іде, і, наприклад, нам треба підвищити напругу. От, наприклад, в даному випадку, значить, як ми замкнемо оцей ключ, у нас піде там плюс 50 вольт, і ще замкнемо цей ключ, буде плюс 60 вольт загалом. Типу до вхідної напруги додасться 60 вольт. Якщо замкнемо цей ключ, піде просто вхідна напруга і плюс додаткова, яка там, я написав тут, наприклад, 10, 20 і 30 вольт.
І розписав можливі варіанти. Типу, за рахунок цих комбінацій, 4 ключі і 3, можемо отримати 4 на 3, 12 варіантів переключень з використанням 7 ключів. Значить, наприклад, беремо, що вхідна напруга плюс 10 просто пішла. Типу, пішла сюди і плюс 10. Перший варіант. Вхідна і плюс 20. Вхідна плюс 20. Другий варіант. Давайте якісь складніші. Значить, вхідна плюс 50 і плюс 10. Значить, напруга піде через цю обмотку, плюс 50 вольт додасться і плюс 10 вольт. Буде плюс 60 від вхідної напруги. Якщо нам треба знизити, наприклад, можемо замкнути цей ключ. Піде мінус 35 плюс 10 вольт, або мінус 35 плюс 20 вольт, плюс 30. От таким комбінуванням. І от я написав можливі варіанти. Я ж кажу, це просто моє припущення, що такий варіант можливий. І, може тут взагалі не так вони підключені і не такий алгоритм. Але от є, наприклад, у нас 210 на вході, за рахунок плюс 10, оцієї одної обмотки типу напряму, буде 220. Якщо взяти 160 на вході, плюс 50 і плюс 10, нам зробить 220. Якщо, наприклад, у нас 250, ми можемо понизити на 35 і додати плюс 10, буде 225 вольт. Ну, більш-менш і точність зберігається. Я так дивився, тут десь близько 5% точність стабілізації виходить. У них там можуть бути другі напруги, це я так умовно рахую. Але мені здається, якась така схема використовується тут. І тоді можна 7 ключів використати і забезпечити необхідну і ступень регулювання, і точність. У нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 виводів трансформатора. В принципі, все наче сходиться. Це, в принципі, скажімо так, схоже до класичного автотрансформатора, до латера, який має ручку регулювання, ручну, як раніше до телевізорів там підключали в радянські часи. І просто частину обмотки підключаємо і можемо і знижувати напругу, і збільшувати. І стабілізатори, і релейні, і семісторні, вони приблизно по однаковому принципу працюють, але в більшості випадків просто частина обмотки підключається без таких комбінувань. Кількість ключів і транзисторів вони відповідає кількості ступеней регулювання. Тут трошки зекономили, напевно, на цих ключах і комбінують обмотки. Ще є стабілізатори інверторного плану, там змінний струм трансформується у постійний і з постійного у змінний. Відбувається висока точність стабілізації і там не по такому, там нема трансформаторів великих, там все йде за рахунок електроніки. То найбільш точні стабілізатори, але і найбільш дорожчі і складні, в принципі, в ремонті, бо тут схема така не дуже складна, її можна полагодити, а інверторні то вже складніше. І, відповідно, ще є такі само сервоприводні стабілізатори на основі як латер. Значить, відбувається регулювання за рахунок переміщення оцієї графітової щотки, яка їздить по обмотці, але переміщення відбувається не вручну, а сервоприводом. Типу ми електромеханічні, скажімо, стабілізатори. І там, якщо буде часта зміна напруги, то цей двигун буде постійно рухатись і зношувати і котушку, і сам двигун буде постійно в роботі. Тому вони можуть бути не такі надійні, як тірісторні, семісторні. Ну і релейні так само будуть при частій зміні напруги постійно клацати, тому що одне діло, коли полупровідники комутують, а друге діло, коли реле клацають. Є ще підвид релейних, коли реле дублюється, от оці контакти ще семістором продубльовані, ну там 2 семістора, здається. Типу, спочатку підключає семістор, комутує, щоб не було іскри, а далі вже реле бере на себе навантаження своїми контактами, гібридні стабілізатори. Також мають право на життя, але все одно механічно реле буде спрацьовувати і якийсь ресурс певний є. У них там заявляють, скільки тисяч циклів спрацювань цих реле, гарантійний випадок. Якщо більше, постійно напруга скачить, то ніхто вам по гарантії їх не буде ремонтувати. Тому, в принципі, я вибрав семістронний варіант, він мене найбільш влаштовує по ціні і по тому, що я отримаю, як він буде працювати. Перша клема взагалі тріснула і остання деформувалась. Автомат Made in Slovakia. Я таку фірму, в принципі, не знаю, але, напевно, нормально. І так виходить, якщо я правильно розумію, то одночасно мають бути відкриті 2 ключі скомутовані. Вони типу не в паралель працюють, а послідовно.
послідовне з'єднання. Не один ключ, як в цій схемі, одночасно працює, а два включені одночасно. Тестую конденсатори, значить ESR 032 Ом, 1070 мікрофарад. Я підключив просто на плату, його не випаюю, там 1000 мікрофарад ємність. Спробую зараз таким чином перевірити, якщо вдасться без випаювання, то буде взагалі нормально, але краще випаювати. Так, в принципі, не випаюючи, вдалося перевірити цей конденсатор, цей. І ще 5 штук, здається, треба випаяти, перевірити. Ну, в ідеалі. Перевірив всі конденсатори, в принципі, нормальної поємності по ESR. Підпаяв трохи семістори, повідмивав там скільки зміг. Дуже вони засрали цим каніфолом плату, але так, трохи вимив, трохи попідпаював, наче нормально. В стабілізаторі є два термодатчики, он один. Він знімає температуру із радіатора семісторів. І інший на трансформаторі. Він там стяжкою прикріплений, але вже стяжка деформувалася, він просто там болтається, треба замінити або якось по-іншому його закріпити. Збираю назад, трохи підфарбував корпус там, як вийшло. Хочу показати вентилятори, що це такі найбюджетніші, ну, типу як в комп'ютерних корпусах встановлюють по роз'єму, можна здогадатись, двохпровідні. Але вони тут рідко працюють, тому має бути добре все. Це не підшипники, здається, а звичайні втулочні. Замінив термопасту на семісторах, використовую таку MX4 Arctic. Цікавий варіант кріплення радіатора, бачите, прорізі такі як болгарка, і це для того, щоб вони в ці пази заходили. Таке доопрацювання. Ось так тримають ті защолки, зліва і справа, в принципі, нормально. Тримається. Зібрав стабілізатор, встановив трансформатор, плату, всі дроти під'єднав, як були, і замінив клемник на новий. Цікаво, чи ці клеми витримують 40 А струм. Ну, це такий формат, як автомобільні клеми. Не знаю, ну, напевно працює, але, як на мене, на такі клеми 40 А трошки занадто. Ну, на кожну клему, по кожній клемі протікає 40 А струм. Там чи по тій, чи по тій, чи по тій, як відбувається переключення по обмоткам. Ось так трошки вже краще виглядає, освіжив. Значить, вентилятори підключаються і термодатчик в той роз'єм. Нуль спільний. Типу іде перемичка, просто вхід і вихід. Можна підводити просто до інвертора 0, а якщо до навантаження у вас там вже підключено, то можна сюди не заводити його. Загальний. Вентилятори встановлені коректно. Типу беруть повітря знизу, продувають доверху і викидають зверху. І також беруть повітря за радіатором позаду і також продувають його через весь корпус і наверх. Зібрав стабілізатор, підключив через два латри, щоб збільшити напругу до максимальної 1. А той латер живиться від іншого латера. І так можна напругу подати близько 300 вольт на вхід. Подав живлення на стабілізатор, автомат вимкнений. І зараз моргає режим, що режим стабілізації. Якщо включу автомат, то він запуститься. В цьому режимі можна натиснути кнопку і включити байпас. Типу живлення подасться із входу на вихід відразу без стабілізації. Чутно, що всередині релюшка клацає. Значить, режим стабілізації, вмикаю автомат, іде відлік. І чутно, як живлення подалось на трансформатор. Спрацьовують вентилятори і вимикаються. Типу як тестовий режим. Споживання стабілізатора, холостий хід. Цей ваттметр показує 18 Вт, але треба дивитись на струм, тому що струм бачимо 0,2 А, косинус фі 0,36. Типу у нього велика реактивна складова. Так, наче активної складової небагато, 17 Вт. А якщо вимкнути трансформатор, лишити лише електроніку в такому варіанті, то 4 Вт споживання. На першому латрі виставив максимальну напругу і буду регулювати лише цим. Значить, напруга на виході і напруга на вході. Давайте і тут клацнемо, це напруга на виході.
В принципі, бачимо, досить точно відображає тут True RMS і тут так само заявляє True RMS. Значить, повернув напруга на вході, напруга на виході. На вході 200, на виході 217. 190. 150 на вході, на виході 225. Бачимо, що для тих крайніх режимів 130 вольт. Йому вже не вистачає ступеней і він буде мати велике відхилення. От 120 мінімально в нього здається, при 120 на виході лише 180. То вже такий крайній режим. І нижче 120 чи навіть 120 вимкнувся. Каже, що помилка по напрузі. Трошки збільшую. Почався відлік. 130 запустився. – 120-119 вимкнувся. Так, а десь 125 вольт, напевно, не включиться. Так, не вмикається, йому потрібно близько 130 вольт, щоб включитись повторно. – 130 вольт запустився. Добре. Значить, давайте збільшуємо. 220 на виході. Значить, 227 на виході коливається, якщо я трошки зменшую. Режим переключення бачимо, що переключається семістр в цьому діапазоні невеличкому на вході. Добре, давайте далі. Значить, 230, 240 вольт, 227 на виході, 250, 227 на виході, 260, 227 на виході, 270, 280, 230 на виході. Нагадую, що у нього максимально 295 заявлено. Він на тих діапазонах вже не буде зберігати ту точність, яка 3,5% задано, бачимо 290, вже 240 на виході. І 293, 294, 242 на виході. І 295 вимкнувся по перенапрузі. Зменшую. І включається при 285. Типу цих 10 вольт повертається напруга, на 10 вольт знижується і він включається. Загалом нормально, ніяких претензій. Цікаво, наскільки я міг вгадати стосовно ключів. Наприклад, виставляю 210, я собі малював, що при 210 на вході буде 220 на виході. 210 на вході, 217 на виході. Добре. 160. 223 виходить. Так, а для низьких, для 130 я малював вже буде 210 по моїм розрахункам. Бачимо 130. Типу, по моїх даних вийшла би більша точність на таких низьких напругах 210 вольт. А у виробника на тих низьких діапазонах точність буде вже поганою для низьких таких напруг або для екстремально високих. По моїх розрахунках при 290 мало би бути 230 на виході. А тут ми бачили, що при 290 240 на виході. Ну, типу, мої дані не співпадають з тим, як тут обмотки виконані, але показую, як є. Збоку на корпусі стабілізатора є такі підказки. Значить, це режим за замовчуванням. Всі параметри, які відображаються по черзі. Що вибраний режим стабілізації або байпасу, напруга на вході, на виході, вхідний струм, вхідна потужність у кВт, частота мережі, температура стабілізатора. Ну, там мається на увазі або трансформатор, або ключі, не знаю. ОФУ напряження вище чи нижче допустимого, частота неправильна і перегрів стабілізатора. А це розширене меню, в яке можна зайти, затиснувши кнопку на декілька секунд.
Тут бачимо, додається ще параметри розширені по температурі і для трансформатора окремо, і для ключів окремо. Номер включеного ключа. Цікавий параметр, хочу глянути, як вони там працюють. Чи два одночасно включені, чи по черзі. Ну, мають бути одночасно. Мінімальна вхідна напруга. Те, що задано, 120 вольт, здається. Время роботи часов. А це можна буде подивитися, скільки інвертор відпрацював годин. Количество відключень по максимальному напряженню, количество відключень по перегріву, спрацювання захисту, скільки було, і відключення стабілізатора сеті. Взагалі, скільки було відключень, версія ПО. Подивимося зараз. Так, це у нас звичайний режим роботи, не розширений. Вхідна напруга, вихідна, струм, здається, потужність немає зараз, частота, температура 21 градус, або транзистори, або трансформатор. І далі повертаємось знову на вхідну напругу. Для розширеного меню натискуємо. Все, заморгав індикатор, значить розширене меню. Тут все так само. Струм, потужність, частота. Температура трансформатора 19 градусів. Температура ключів. Написано спочатку вхідні, а потім вихідні, але ж ми бачили, що там один термодатчик. Ну, нехай. H1.3. Це цікаве меню. Номер включеного ключа, ну типу семістера. 1.3. А давайте позмінюємо. Я кручу латер. І бачимо, переключаються ключі. Семістери 2.2, 1.2, 3.1. Цікаво. Так, а четвертий ще повинен бути десь або спочатку. 1.1. Це я подав зараз мінімальну напругу, там 130 вольт, напевно. Так, значить, четвертий ключ десь повинен бути на максимальних напругах. Додаю, так, 1.4, 2.4, 3.4, це максимальне. Значить, у них перші вхідні вони заявляють 3 ключі, і вихідні 4. Їх тут температура вхідних ключів і вихідних ключів. Мається на увазі, напевно, що вхідних у них отут може бути 3, наприклад, ключа, типу як первинна і вторинна обмотка можуть рахувати, що, наприклад, тут у них 3 ключі, а тут 4. Ну, це я приблизно намалював, але цікаво, що майже вгадав. Так, переключаються ключі, значить, одночасно 2 ключа включені. Наступний параметр мінімальна напруга 120 вольт, і вона, здається, не змінюється. Далі параметр время роботи часов, скільки годин він працює. Індикатор тут моргає. Значить, моргає, що T-hour. Якщо моргає TH, значить 1000 годин. Бачимо, що TH моргає, значить 7890 годин він відпрацював. Зараз порахую, скільки це. Значить, 7890 годин виходить, це 330 днів, майже 1 рік. Продавець казав, що десь там 4-5 місяців він відпрацював. Ну, типу, в 2 рази прибрехав. Але нічого, загалом небагато. Для такого стабілізатора 1 рік роботи це, ну, це нормальний режим. Небагато він відпрацював. Далі дивимось. Значить, А005. Кількість відключень по максимальній напрузі. Це 295 вольт. І з цих 5 разів я, напевно, 2-4 рази тестував, і там у продавця, напевно, 1 чи 2 рази. Може, на заводі їх тестують по максимальній напрузі також. Тому, ну, невелика кількість відключень по високій напрузі. Кількість відключень по перегріву 0, не було взагалі відключень. І кількість відключень. Кількість спрацювань захисту ключів також 0, не було. Кількість відключень стабілізатора від мережі, типу взагалі відключень 513, ну, з яких я, напевно, разів 10 його відключав. Так, 500 разів у клієнта, в якого був встановлений цей стабілізатор, він відключався від мережі. Чи зникала напруга, чи він його відключав в ручному режимі. І версія ПО стабілізатора 2.2. І на платі, здається, там так само було 2.2 написано. Все, і повертаємось, це вже головне меню. Якщо не натискувати кнопки ніякі, там 100 секунд, здається, то вийде з цього розширеного меню і включиться звичайний режим відображення. Подивимось споживання при різній вхідній напрузі.
як змінюється 17 Вт, зменшує напругу 200 вольт і споживання загалом зменшується в холостому режимі без навантажень. І при 120 вольтах 13 Вт. Подивимося, який струм. 0,22 ампери, 0,45 косинус Фі. Давайте збільшимо до максимуму. Бачимо, що при збільшенні напруги струм, в принципі, трошки зменшився, але такий самий майже. Косинус Фі лише змінюється. Ну, все, вимкнувся. Довіряти цьому ваттметру я також не можу, його косинус Фі, він такий дуже умовний. Підключив на вихід осцилограф, щоб подивитися, яка там синусоїда буде після ключів. Ніяких проблем. Напруга на виході 224 вольта. І ось так виглядає синусоїда. Нагадую, що це семістори, типу два полупровідники, які включені назустріч друг другу, і вони пропускають обидві напівхвилі. Тому синусоїда нормальна, на виході без ніяких спотворень. Давайте порегулюємо напругу. Бачимо, як по амплітуді відбувається регулювання. Типу є такі скачки невеличкі, і вже тут зменшується амплітуда сигналу. Збільшує напругу. Також бачимо стрибки від переключень семісторів. Відключився. Стосовно напруги на вході 295 вольт, я не впевнений, що це найкращий варіант роботи, тому що конденсатори високовольтні 22 мікрофаради там стояли на 400 вольт, здається, і виправлена напруга там вже може доходити до 400 вольт. В ідеалі, напевно, їх встановлюють 450 або 500 вольт. Давайте порівняємо синусоїда, значить, зараз через семістори. Так вона виглядає. Я включу байпас. Так само бачимо знизу там невеличка нерівність така. Думав, що може то семістори дають, але то мережа така. Уловити, як відбувається переключення по семісторам. Бачимо, я змінював амплітуду. Там скачки вверх-вниз, але переключення реально безшовно. Типу амплітуда ось вирівнюється просто, підвищується, там зменшується. Давайте збільшу. Переключення, напевно, відбувається там, де синусоїда переходить 0, і тому ніякого рубленого сигналу взагалі не бачу. Я декілька разів спробував, змінював. І в амплітуді бачимо, є зміни коливання, але прям вирваних синусоїд, там напівхвиль, такого немає. Ось так, якщо в загальному дивитись, то бачимо коливання по напрузі, по амплітуді, але сигнал присутній, він не обривається взагалі. Так, поспостерігаємо, я зараз буду змінювати напругу різко. Бачимо, по амплітуді трохи є зміна, що вверх-вниз амплітуда збільшується і зменшується, а провалів не бачимо взагалі. В цьому плані семісторний стабілізатор краще, ніж релейний, бо в реле будуть невеличкі перепади, там декілька напівхвиль, або там може навіть і 10 не буде, поки він спрацює, будуть провали. Стосовно подачі фази і 0. Зараз я подаю по цьому дроту фазу, а по цьому 0. Все працює. Перевернув вилку в розетці. І зараз по цьому фаза, по цьому 0. Підключений до ваттметра і далі на стабілізатор. Також все працює. Просто враховуйте, що 0 тут об'єднаний, а фаза йде на вхід самого стабілізатора. Ну, бажано підключати правильно, так як виробник це рекомендує, але в принципі від перефазування фаза 0 нічого не має згоріти, буде працювати. Хочу показати ще стосовно стабілізації. Значить, на вході 520 Вт. Це міряю навантаження на виході через розумний розетку Xiaomi. Значить, на вході 520, на виході 501 Вт, типу 20
5 Вт приблизно, чи 20 Вт те, що споживає наш стабілізатор. Коефіцієнт корисної дії порахую і зараз на відео додам. Латром виставив 220 вольт на вході. Передивимось, значить, струм споживання з розетки складає 2,37 А при 222 вольта. Значить, якщо я зменшую напругу, у нас струм зростає. При 200 вольтах вже 2,7 А. Потужність на виході така сама. Зменшую ще. Давайте 150 вольт. Бачимо вже 3,7 А. На виході потужність, в принципі, така сама. Вона змінюється незначно. Типу струм у нас збільшився за рахунок того, що щоб стабілізувати напругу, десь треба брати її. І за рахунок струму йде збільшення напруги на виході. 150 на вході і 220 на виході. От такі справи. І якщо у вас на вході, наприклад, 120 вольт чи там 150 завжди, ви не зможете безкінечно брати потужність, тому що струм зросте значно і у вас мережа просадиться. 3,7 А. Давайте ще зменшимо. Чую, вже на самому тепловентилятору вже мало напруги. Вже на нього менше поступає також. Ну, далі струм вже сильно не буде збільшуватись, тому що там просто йде зменшення потужності. Ну, а от тут, бачимо, я додаю напругу, і струм буде зменшуватись. За рахунок струму йде стабілізація. І відповідно, якщо я буду збільшувати вхідну напругу, то струм буде зменшуватись. Бачимо, при 270 вольтах вже 2 А. Тому загалом, чим більше напруга, тим з мережі можна буде витягнути більше потужності при тих самовідних автоматах. Бачимо, 290 вольт вже 2,18 А. Потужність на виході зросла 610 Вт, тому що і напруга на виході зросла 236 вольт. І по входу, відповідно, також зросла потужність, тому що напруга зросла також. Ну, така от залежність, але струм зменшився 2,17 А. Відповідно, якщо мережа має стандартну напругу, ну, для даного стабілізатора це 220 вольт, він на неї розрахований. І ми можемо розраховувати на 40 А роботу стабілізатора. Але якщо у нас і для цієї напруги це буде 8,8 кВт, здається, ну, близько 9 кВт. А якщо у нас напруга буде занижена, 150 тих же вольт, струм у нас буде завищуватись від споживача, і ми з нього не витягнемо великої потужності. При 150 вольтах у нас вже 3,7. У нас струм зріс майже в 2 рази. І відповідно ми не 9 кВт отримаємо, а там 5 в кращому випадку. Треба розраховувати, що якщо занижена напруга у вас в мережі, то треба брати або тоді потужніший стабілізатор, або все-таки розмовляти з ДТЕК, щоб вони щось робили, щоб напруга так сильно не просідала, тому що стабілізатор це не завжди панацея, і витягнути з нього 9 кВт не вийде. Внутрішні семістри розраховані на 40 А, і напевно на більше 40 А може спрацювати захист, тому що він міряє струм, він бачить його. Бачимо 3,7 А і тут 3,7, в принципі, досить точно. І якщо струм буде 40 А, то може відбутись спрацювання захисту. І відповідно при 150 вольтах, якщо у нас буде 40 А струм, 150 вольт на 40 А, ми отримаємо лише 6000 кВт А. А якщо напруга вхідна буде ще менше, 120 вольт на 40, то ми отримаємо 4800 вольт ампер, а не 8800, як заявлено там по номіналу. Подивимося, наскільки точно струм показує. 3,8, 3,7 ампера. 3,4, 3,4. 3,5 і там майже 3,5. 3,2, 3,2. Непогано. Потужність він показує, здається, у кВт-амперах, типу 0,5 кВт-ампер. Це і у кВт, але так як косинус Фі одиниця майже, то в принципі так само. Ну,
Бачимо, у нього немає десятих після. Ну, ми не можемо по цьому індикатору побачити там більш точніше споживання, там 550 Вт, просто 0,5 кВт показує. Температуру по трансформатору зараз показує 22 градуси і ключів 27 градусів. Підключив до стабілізатора навантаження більш потужне. Ось такі дані, я порахую коефіцієнт корисної дії, скільки виходить. Ну, приблизно вийшло десь 98%. 97 заявляють відсотків, здається. Ну, може бути. Автотрансформатор, на основі якого зроблений цей стабілізатор, в принципі, вони досить економічні в плані коефіцієнта корисної дії, тому може бути. 97%, чому б ні. Потужність по входу цей показує 2240, там 2,2 кВт, 2,2 кВт ампера. Ще раз порахував, коефіцієнт корисної дії 97% вийшов. Ну, взагалі, так як і в інструкції написано. Вирішив протестувати під навантаженням 29 хвилин, 2200 Вт, температура трансформатора 24 градуси і температура ключів 42 градуси. Ну, ключі нагріваються, трансформатор ні, у нього масивність велика. Коли вже встановлю, то тоді спробую під більшим навантаженням, наскільки буде температура. 43 вже градуси. За цей час вентилятори взагалі не включались, жодного разу, лише при включенні самого стабілізатора. Під навантаженням і без навантаження, в принципі, він досить безшумний. Я не чув, щоб трансформатор гудів. І вентилятори включаються рідко, напевно, тільки коли семістри нагріваються досить суттєво. І стосовно байпаса, ще хотів сказати, що коли ми вибираємо режим байпас, щоб у нас було без стабілізатора, цей режим ми можемо вибрати тільки тоді, коли стабілізатор працює. Відповідно, якщо він вийде з ладу, то ви не зможете включити цей байпас, якщо електроніка не буде працювати. Тому бажано по входу встановлювати механічний байпас, якийсь або перемикач, або автомат перекидний. На цей байпас розраховувати все-таки не варто. Все, загалом показав, що хотів, обслужив стабілізатор, перевірив його роботу, режими роботи. І в наступному відео покажу вже його безпосередньо, як встановлю. Дякую за перегляд і гарного дня!